Як ставитись до планів уряду заборонити продавати домашню продукцію? Так це люди виростили, на тому повинен жити і продавати. Дуже негативно. Домашня продукція повинна бути. Має бути поставлена на вищому рівні ветеринарна служба, котра би мала би це все перевіряти. І вже перевірену продукцію можна би її продавати. А так, це така справа, що ви розумієте, ми не знаємо, що ми з вами їмо. Негативно. Так, я знаю, домашні, люди привикли на домашній творог, там сметану, я знаю. Якщо буде державна продукція високої якості, так то можна й забороняти. Негативно, маєш? А чи не продають, що то все може, то все вирощує, то... Я рахую, що це не дуже, бо ну, наша область, як ну, і худобу вдома держуть, і птицю. Основний заробіток пенсіонеру, як додатковий.